року зник Янукович, 2015-й також сюрпризами. Куди подівся Путін і де його шукати? Такі питання хвилюють чи не усіх. Більше тижня він не з'являвся на публіці. Світ повний чуток і домислів. У суботу навіть заговорили про можливий державний переворот у Росії. Користувачі соціальних мереж обговорювали можливі причини таємничого зникнення російського президента. Серед таких розглядали навіть смерть Путіна. Знаєте, коли лідер біжить, прям і здох. Вінничани ж в основному притримуються думки, що нічого з ним не сталося. Тільки що чув, що він знаходиться в Австрії і що його там лікують не то ноги, не то руки. Але він має завтра зустрітися вже з Назарбаєвим. Коротше говоря, розказують казки, а взагалі ніхто нічого не знає. Ну, в нього двойників хватить, щоб замістити так, щоб він працює. І все. Мабуть, держить якусь паузу, просто щось вирішить, то ли каких-то действий со стороны, может быть, его оппозиционеров он ожидает каких-то и ждет какой-то реакции. Вот такой у меня только вариант. Ну, ничего с ним, думаю, не случилось, к сожалению. Також подейкують, що зникнення російського президента – всього лиш спосіб відвернути увагу від убивства Німцова. Тим часом для росіян з'явився так званий знак згори, таким вони сприйняли пожежу у Новодівичому монастирі. Проте інтрига наче спадає. 16 березня деякі інтернет-видання з наведенням фото повідомили про публічну зустріч російського президента з лідером Киргизької республіки. Дар'я Хижнякова, Аркадій Патов. Новини. Телеканал «Еверест».